Вітаю! Як завжди, оці порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. До 31 серпня в Україні подовжили адаптивний карантин, але змінили його принципи. За рівнем захворюваності країну поділять на 4 зони. Поверніть дітям школу. У Дніпрі батьки мітингували проти дистанційного навчання. Понад 30 табличок на одному будинку. У Дніпрі тестують адресні показники для багатоповерхівок. 200 спортсменів приїхали до Дніпра на триденний чемпіонат України з академічного веслування. Хто поїде на європейські змагання, вирішить гонка в останній день змагань. І тепер про ці та інші події більш детально. Відтермінували до кінця літа. Адаптивний карантин в Україні подовжили до 31 серпня, але змінили його правила. Тепер, в залежності від епідеміологічної ситуації, в регіонах діятимуть легкі або жорсткі обмеження. Критерії оцінювання незмінні, завантаженість ліжок в лікарнях не більше, ніж 50%, середня кількість тестувань не менше 24 на 100 тисяч населення, коефіцієнт нових випадків не має перевищувати 11%, а показник зростання динаміки випадків інфікування – 10%. Встановлення карантину на території країни. В чому відмінність? В залежності від епідемічної ситуації в регіоні або окремих адміністративно-територіальних одиницях, районах, встановлюються зелений, жовтий, помаранчевий або червоний рівень епідемічної небезпеки поширення COVID-19. Рівень визначатися буде автоматизованим програмним забезпеченням на основі визначених алгоритмів та зібраних даних та затверджується Національною комісією ТЕБ та НС. Зелена зона не означає повне зняття карантину. На Дніпропетровщині спостерігається різке збільшення кількості захворілих на COVID-19. За останню добу на Дніпропетровщині зареєстрували 36 нових випадків коронавірусної інфекції. Недугу лабораторно підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Павлограда та Петропавлівського району. Повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Серед захворілих за останні кілька днів і 15 священників. Вірогідними осередками зараження стали весілля в ресторані, де зібралося майже 150 гостей, та богослужіння у Дніпрі та Петропавлівці. Ми маємо зараз підвищення такої інфіційованості по деяких приходах. Це мається на увазі зараз Преображенський собор, це мається на увазі зараз, де кілька випадків по Петропавловському собору. Ми маємо по Тихвинському монастирі, який є розташований на Чечерина. Ці локальні очаги ми зараз досліджуємо разом з поліцією. Є чітка задача зробити епідеміологічне дослідження, хто саме там був. І всіх людей абсолютно ми відправляємо на ПЦР-тестування. Майже 1300 медпрацівників Дніпропетровщини отримали доплати від держави за роботу з пацієнтами, хворими на COVID-19. Заохотили медиків швидких мобільних бригад, стаціонарів. Це працівники госпітальних баз та обласного центру екстреної допомоги. На надбавки у червні Національна служба охорони здоров'я України спрямувала понад 17 мільйонів гривень. Максимальний розмір доплат – до 300% посадового окладу. Проте скільки одержувати кожен із медпрацівників, вирішує керівник конкретного медзакладу. Для мешканців Романкового у Кам'янському медична допомога стане доступнішою. По вулиці Залізняка-1 розпочали будівництво першого в мікрорайоні амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її планують ввести в експлуатацію до кінця року. Медзаклад обслуговуватиме понад 10 тисяч місцевих жителів. У Романковому почалося будівництво першої в селищі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Медзаклад будують з нуля. Це буде абсолютно нова будівля площею понад 400 квадратних метрів. Амбулаторія, яка зараз ззаді нас буде строїтися, буде обслуговуватися двома сімейними врачами, педіатром, врач-гінеколог. Тут будуть знаходитися койки з дневним перебуванням, де можна поставити капельницю і пролічити хворого. А також, нарешті, з'явиться аптечний пункт, де пацієнти зможуть отримати препарати безкоштовні, а також по програмі реімбурсації по державі. Про
власну амбулаторію романківці лише мріяли. Переважна частина місцевих – літні люди. По медичну допомогу вони їздять в центр Кам'янського. Для міста це, звісно, велике значення. Я вам хочу сказати, що ТНР вперше строїться з нуля, нова амбулаторія. Це не реконструкція, це не капітальний ремонт, це нова амбулаторія, там, де не було ніколи. Це, звісно, событие, яке всі з трепетом і не одне десятиліття чекали. У новій амбулаторії не лише вестимуть прийом лікарі, там також будуть палати для денного перебування і аптека. В Романково проживает 10 500 человек, достаточно большой процент жителей старшего возраста, много детей, которые вынуждены ездить для получения медицинской помощи на проспект Свободы в третий центр. В прошлом году мы открыли здесь современный детский садик, сейчас открываем амбулаторию. И параллельно также решаем проблему улицы Гастелло, двух многоэтажных домов по строительству канализации и водопровода. Об'єкт в Романковому планують ввести в експлуатацію цьогоріч. Альона Вєтрова, Ірина Акімова, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Знову просто неба. У Дніпрі пройшла 59-та чергова сесія міськради. На пленарне засідання зібралися 49 депутатів. Вони ухвалили низку важливих для міста питань. Зокрема, програму з охорони культурної спадщини до 2025 року, яка сприятиме збереженню історико-культурних пам'яток та розвитку туризму. Також на сесії підтримали рішення про ліквідацію двох парків – Шевченка та Глоби. У міськраді кажуть, за рахунок об'єднання адміністрації парків заощаджені кошти спрямують на утримання цих об'єктів. А ще депутати затвердили програму благоустрою та реконструкції вулиць, програму «Безпечне місто» та виділили 20 мільйонів гривень на нові трамвайні вагони. Кожен з цих вагонів коштує приблизно в 10-20 разів менше, ніж новий вагон. Тобто за вартість одного нового вагону місто купує приблизно 20-25 вагонів, що вже були в використанні в європейських містах. Самотні люди, які досягли 80 років, тепер отримуватимуть від держави грошову допомогу. А от членам малозабезпечених родин виділятимуть кошти на організацію підприємницької діяльності, кажуть у департаменті соціальної політики Кам'янської міськради. Відповідний закон на початку червня ухвалила Верховна Рада України. Заяви управління соцзахисту Кам'янського зараз приймає, але поки не опрацьовує, кажуть фахівці. Дуже багато звернень і на урядовій гарячій лінії, і особисто звертаються, що не отримали виплату допомоги. Пояснюємо, надаємо роз'яснення в засобах масової інформації, що до виходу, до прийняття постанови Кабінету міністрів, то заяви ці не будуть відпрацьовувати. Понад 30 табличок на одному будинку. У Дніпрі стартувало пілотне тестування адресних показчиків для багатоповерхівок. Розробили їх місцеві дизайнери. Адресники в єдиному стилі. Білий фон, хвиля та додаткова транслітерація. Підготували таблички у різних форматах та розмірах з номерами під'їздів та квартир, щоб люди та оперативні машини краще орієнтувалися. Нові таблички роздивлялася і наша Лідія Дмитрашко. У Дніпрі розробили єдину концепцію розміщення адресних табличок на багатоповерхівках. Пілотне тестування показчиків розпочали з 12-під'їзного будинку по вулиці Шолохова, 29. На ньому розмістили понад 30 знаків. Це була ініціатива людей, розповідає голова ОСББ Володимир Єсаулов. В них на районі 100% багатоповерхівок об'єднання співвласників. Кажуть, прагнули, аби показчики були оформлені в єдиній стилістиці та відповідали усім стандартам. Кожен дом має мати своє ім'я і має чітко орієнтувати людей, де, який під'їзд, номера квартир. Це, во-первых, важливо для гостей нашого міста, для гостей наших же собственників жилья, а також для комунальних служб. В основному скорая, пожарні служби, аварійні служби міста. Орієнтуватися легше всього все-таки при наличі цих табличок. Дніпровські дизайнери радо відгукнулись на прохання містян. Кажуть, розробили універсальне навігаційне рішення для багатоквартирних будинків у єдиному стилі з усім містом. Концепція табличок проста і незмінна. Білий фон, хвиля та додаткова транслітерація. Їх підготували у різних форматах та розмірах. Тут різні таблички. Якщо в центрі міста там важливо було просто написати
название улицы и номер дома, то здесь, кроме того, что на углах должны быть крупные таблички, еще на входах в арки должны быть, на подъездах з указанням домов, квартир і направлення. Загалом на 12-під'їздний будинок прикріпили 33 тимчасові таблички. Вони виготовлені з нетривких матеріалів. Після тестування їх замінять на постійні. Смотрите, це схема розміщення, то, як таблички розміщаються вот на этом одном зданні. Тобто це адрес 29А, во дворі ще пару домов є. Ми теж їх учитуємо. От зараз ми знаходимося, повісили на углу вот этого дома 29А. Для спальних районів, розповідають художники, вони розробили таблички, які комфортно читати на відстані до 40 метрів. Думки дніпрян щодо цього експерименту з адресними табличками розділилися. Шрифт став кращий і доволі таки хорошо читається. Ну, звісно, краще предыдущих. Звісно, краще. Ні, ну, хорошо. 29 видно. Я знаю, що здесь Шолохова, поэтому мне понятно. Там, ну, а надпись нет, не видно. Ну, конечно, если ищут с дороги, вы увидите что-то. Раніше можна було бачити. Кінцева мета цього пілоту з показчиками – затвердити єдиний дизайн і технічні характеристики розміщення табличок на багатоповерхівках. Потім цей досвід планують поширити на все місто. Адресні знаки встановлюватиме балансоутримувач будівлі, кажуть у міськраді. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Основна сесія ЗНО завершилася. Цьогоріч тести складали майже 23 тисячі абітурієнтів Дніпропетровщини. Найпопулярнішими предметами, окрім обов'язкових, стали англійська мова та географія. Загалом на тестування зареєструвалися майже 17 тисяч випускників. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Через карантин ЗНО 2020-го зробили добровільним. Тестування проходили лише ті випускники, які запланували вступати до вищих. Українську мову здавали всі абітурієнти. Другим обов'язковим предметом стали математика чи історія України. На сьогодні вже відомі результати складання ЗНО з окремих дисциплін. Так, 200 балів з математики отримали 18 абітурієнтів, з фізики – 2. Це випускники Дніпра, Жовтих Вод та Кривого Рогу. Додаткова сесія ЗНО стартує вже 24 липня і триватиме до 10 серпня. 1 вересня до школи. З такими плакатами у Дніпрі батьки школярів мітингували під облдержадміністрацію. Понад сотня татусів та матусь виступала проти дистанційної освіти і вимагала, аби з 1 вересня їхні діти повернулися до традиційної форми навчання. Подібні акції прокотилися всією Україною. Поспілкувалися з батьками і наша Лідія Дмитрашко. За живую школу! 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 За живу школу у Дніпрі мітингували батьки. Під стіни облдержадміністрації вони вийшли з протестом проти дистанційного навчання. Володимир приїхав на мітинг аж з Царичанщини. Розповідає, під час карантину якість знань у його доньки погіршилася. Уроки скайпом та по телевізору вона засвоювала погано. А вчителі не завжди проводили заняття онлайн через перебої з інтернетом. Ні вчителі, ні школа не були готові до того формату навчання, який їм пропонували. Тобто це настільки резко и быстро прошло, и за два месяца ничего не изменилось. То есть не так сказать, что там раскачивались неделю, а потом все образовалось. Нет, все вот до конца учебного года это было исключительно мучение и не только для детей, и для учителей тоже. Дистанційною освітою незадоволена Інга. Навчання онлайн стало для її доньки-першокласниці справжнім випробуванням. Перший клас – це таке, ми можемо, ну а надалі треба онлайн, я не знаю, як це можна бути. Я знаю діти онлайн, які так це ж. Батьки сиділи цілий день, а треба ж працювати, то без соціальної якоїсь взаємозв'язків дітей не можна. На скандування мітингувальників вийшли представники обласного департаменту освіти. Вони наголосили, наразі ОМОН розглядають три можливі сценарії початку нового навчального року. Однак все залежатиме від епідеміологічної ситуації в регіоні. Ті заклади і ті території, де не буде критичних показників, за карантином будуть навчатися в штатному режимі, в звичайному режимі, шляхом очної форми відвідування навчальних закладів. Наразі регулятор Міністерства освіти і науки в державі у нас не
вводив жодних норм обмеження відвідування навчальних закладів з 1 вересня. І ситуація в Дніпропетровській області, якщо ви бачите, не така критична. Тому 1 вересня діти приступають до навчання у своєму звичайному режимі. Серед можливих сценаріїв – дистанційна, очна та змішана освіта. За яким з них навчатимуть учнів, визначатиме регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Іспити на водійські права по-новому. В Україні змінили правила приймання екзаменів у майбутніх водіїв. Зокрема, теорію, практику учасники складають під пильним оком камер фото та відеофіксації. І відмовитися, як раніше, вони не можуть. Про законодавчі новації – далі в сюжеті. На теоретичну частину іспиту на водійські права, як і раніше, 20 хвилин. За цей час треба відповісти на 20 питань серед тих, хто вперше перевіряє свої знання та навички за новими правилами. І я на пільгуй. Знаки, це було дуже важливо, вивчити, що, де, як. Для мене завжди не перестаю щось нове, на самом деле, знаєш, скільки би ти не вчив. Від цього тижня екзамени на водійські права майбутні кермувальники складають під пильним наглядом електронного ока. Камерами оснащений кожний кабінет, де здають теоретичні тести. А відеореєстратор фіксує всі моменти практичного іспиту. Раніше від відеофіксації учасники могли відмовитися. Тепер ні. 17 липня це обов'язково. Перший по 12 комп'ютер. И если мы нажимаем камеру номер один, начать запись, идет, начинается запись. Данная запись может быть истребована человеком. У будь-який момент. Перед початком тестування про відеофіксацію повідомляють. Завдяки цьому нововведенню, кажуть фахівці, учасники іспиту без проблем можуть оскаржити його результати. Відео зберігається протягом 3 місяців, потім автоматично знищується. Бувають такі громадяни, що по 10 разів не здають, по 11 разів не здають. А фото-відеофіксація – це якби підтвердження тому, що робітники ТСЕ відносяться не привзято до них, як вони кажуть. А вони все зараз можуть на фото-відеофіксації убедитися в тому, що вони дійсно не склали іспит. Микола Алексєєнко успішно склав теоретичну частину і вирушив до наступного етапу практичного. 10 хвилин випробування водійських навичок на спеціальному майданчику, 20 – на міській дорозі. Замість комісії екзаменаторів тепер лише один фахівець сервісного центру. Є й інші нововведення. В разі прийняття двох і більш категорій одночасно, іспити приймаються на за екзаменаційними білетами вищої категорії. Тобто, наприклад, якщо особа проходила навчання на право керування транспортними засобами категорії, ну, наприклад, Б і С, вона буде складати теоретичний іспит за екзаменаційними білетами на категорію С і 2 практичних іспита на категорію С і Б. У регіональному сервісному центрі відзначають, більш докладна інформація про новації та онлайн-тренажер, що дозволить перевірити знання правил дорожнього руху, є на сайті головного та регіонального центрів МВС. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Веслувальний сезон у Дніпрі набирає обертів. Серію цьогорічних вирішальних стартів академічних веслувальників відкрив молодіжний чемпіонат України. На водні доріжки Грибного каналу вийшли юнаки, дівчата віком до 23 років. Загалом 200 спортсменів. Протягом 3 днів вони розіграють путівки на молодіжний чемпіонат Європи у Німеччині. Про спортивні перипетії більше знає В'ячеслав Куліш. На старті Грибного каналу попередній заїзд екіпажів розпашних жіночих четвірок. Першою фінішну лінію 2-кілометрової дистанції перетнула команда дніпровських спортсменок. 17-річна Кристина Савченко розповідає, вони разом і навчаються, і тренуються. Ми взагалі в одному класі, всі вчетвером, скатуємося. От сіли іменно з дівчиною одною буквально неділю назад. А так у нас екіпаж скатан, уже 4-ку ми вже 2 роки скатуємо, безрульною, розпашною. У командному екіпажі головне взаєморозуміння, каже подруга Кристини і колега по розпашній четвірці Марія. Веслування в її житті від самого дитинства, говорить дівчина. Це родинне захоплення, академічним веслуванням займалися її батьки та брат. Четверки, головне, щоб команда була всі в місті, щоб кожен хотів побіди. Будемо старатися, будемо працювати. Я сподіваюся, що все вийде.
Серед чоловіків попередні перегони у важкій боротьбі виграв збірний екіпаж. Один з веслувальників, 20-річний Іван Тищенко із Черкас, задоволений виступом команди, каже, сподівається на успіх у фіналі. Заїзд пройшов отлично. По ощущенням старались, тренувались. Боролись, так как этот заезд был за воду, основной заезд будет завтра и послезавтра, то есть завтра это будет финальная гонка, где будет разыгрываться первое, шестое место, ну в данном случае первое, третье. Судді молодіжного чемпіонату України кажуть, найцікавіше і вирішальне дійство відбудеться заключного дня турніру. Це буде гонка чемпіонів. Будуть становитися на старт тільки чемпіони в різних лодках, і по модельним результатам їх будуть відпускати по-разному часу, і хто перший буде на фініші, тобто відпускати. Одиночники перші стартують через там, 20 секунд, двойки і так далі. Це залежить від рекордних часів. І хто буде на фініші перший, тот самий сильний екіпаж серед чемпіонів в разных классах судов. И тогда мы будем определять, какой класс вести на чемпионат Европы, а какой, к сожалению, нет. Загалом молодіжний чемпіонат України зібрав 200 веслувальників з 12 міст України. Хто з них потрапить на чемпіонат Європи, вирішить гонка чемпіонів, говорять фахівці. Він відбудеться в середині вересня у німецькому Дуйсбурзі. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Гарних вам новин та позитивних емоцій. Залишайтеся з відкритим. На все добре.